Розпродаж нерухомості. На засіданні виконкому Одеської міськради затвердили перелік об'єктів, що підлягають продажу у порядку малої приватизації. У переліку 18 пунктів, і здебільшого це підвальні приміщення у різних частинах міста, але є й більш цікаві об'єкти. Наприклад, з молотка може піти будівля колишнього шкірвенд-диспансеру на вулиці Віри Інбер. Також мають намір продати занедбаний будинок швейної фабрики на Терешковій. Підлягають приватизації два павільйони у парку Шевченка. Йдеться про будівлі, розташовані поблизу центральної алеї. В одній з них колись був ветеринарний медпункт, в іншій зараз булочна. Потенційні покупці цих приміщень отримують право не лише на будівлі, а й на земельні ділянки, на яких вони розміщені. Проте додаткового будівництва там не заплановано, кажуть чиновники. Не предполагается в связи с чем? В связи с тем, что есть кадастровый номер, есть границы отвода парка Шевченко, поэтому никакое строительство априори, даже если новый собственник посчитает это необходимым, не будет. Есть отвод по границам парка Шевченко, и данные объекты входят в территорию отвода. Уже есть кадастровый номер, он в кадастровой карте в открытом доступе. Загалом за всі ці об'єкти планується виручити від 60 до 80 мільйонів гривень. Остаточне рішення ухвалюватимуть депутати міськради. Ймовірно, це відбудеться вже на найближчій сесії.